вас вітає прес-центр телеканалу «Відкрите». З вами Анна Гарбанчук. Наразі поговоримо про таке. Кібергерої мають перемогти комп'ютерний вірус. У Дніпрі прем'єра інтерактивної вистави «Новорічні пригоди геймерів». Про це сьогодні говоримо з Сергієм Масаним, директором, художнім керівником Дніпровського академічного театру драми та комедії, Антоном Межінім, головним режисером Дніпровського академічного театру драми та комедії, та Марією Кондратєвою, директоркою зі зв'язків з громадськістю Федерації кіберспорту України. Я вас вітаю. Ну що ж, пане Сергій, почнемо з вас. Розповідайте, коли вистава, в чому її унікальність? З задоволенням. Доброго дня, шановні глядачі. Я би хотів почати спочатку того, як зароджувалася та ідея, да? Напевно, цікаво глядачам, театральним глядачам, ті, хто нас зараз дивиться, власне, що таке віртуальний світ і де тут театр, де тут кіберспорт, де тут взагалі геймери, як це все можна поєднати. Ну, скажу чесно, що на початку вересня, коли ми обговорювали активно репертуар новорічних свят і що будемо ставити, то виникла така ідея спробувати щось абсолютно нове, те, чого раніше ніколи не було. І, власне, знаючи і спілкуючись зі своїми дітьми, да, в мене два хлопці, які багато часу проводять у віртуальному світі за іграми і таке інше, то я подумав, як можна їх витягнути до театру, от, не моїх дітей, а взагалі всіх дітей, які проводять багато часу за комп'ютером. І от народилась така ідея. А давайте ми їм запропонуємо щось, те, що їм буде зрозуміло і цікаво. От, власне, їм на їх вік, да? І от виникла ідея така, щоб поставити таку казку, інтерактивну казку про віртуальний світ, про кібергероїв, про от якісь такі пригоди, які відбуваються, можуть відбутися з дітьми під час гри або взагалі у віртуальному світі. І ми зв'язалися, от Антон Сергійович теж підтримав цю ідею, ми почали це розробляти, ми тоді зв'язалися з Юлією Таран, драматург із Харкова, яка приїздила до нас, ми почали говорити про це. І от унікальність, перша унікальність цього проєкту полягає в тому, що цю казку ви не побачите більше ніде, крім нашого театру. Тому що вистава, драматургія була написана саме для нашого театру. Це перша унікальність. По-друге, коли ми почали вже, власне, працювати над цією виставою, ми зрозуміли, от я, наприклад, можу чесно сказати, що я ніколи не грав в ніякі ігри, Counter-Strike, наприклад, або там Brawl Stars, я не знаю, що це таке. І коли ми почали працювати над цією виставою, у нас виникло дуже багато питань, а як, а що, а які моменти, специфіка і таке інше. І виникла ідея зв'язатися з представниками кіберспорту, тому що на сьогоднішній день це офіційний вже вид спорту в Україні. Я теж багато чого дізнався в процесі спілкування. І от виникла така ідея, що нам потрібна допомога. Навіть пояснити, навіть зрозуміти, десь якісь нюанси, десь якісь, ну, куча моментів, які нам необхідно знати, тому що ми в цьому не фахівці, ми цього не знаємо. І ми дякуємо федерації, яка допомогла, підключилася, і ми, власне, і завдяки їм багато моментів таких в казку вплили, як, наприклад, командна гра. Тобто у нас герої головні, вони командою, власне, тільки командою, лише командою перемагають вірус. Тобто це такі моменти ключові, які пов'язані з кіберспортом, які пов'язані з грою. Тобто, далі, це друга унікальність. Я хочу сказати, що це те, що от ми починаємо співпрацювати з Федерацією кіберспорту України. Де театр, а де кіберспорт? Ми зараз розуміємо. Да? Вчора це якісь абсолютно несумісні речі. Сьогодні це вже є спільний проєкт і, надіюсь, він не останній. Тому це така друга унікальність. І третя унікальність – це те, що ми пропонуємо юним глядачам зануритися у фактично віртуальний світ. У нас вся казка, от про це розкаже Антон Сергійович, вибудована на спецефектах певних. Тому це буде не такий незвичний театр в його такому побутовому баченні. Тобто дорослі глядачі, там бабусі, які приведуть своїх онуків, да, або батьки, вони таким театр, думаю, ще не бачили. Тому це такий
цікавий буде. Дякую. А, власне, пане Антон, як ви, як творча людина, як режисер, як ви сприйняли таку новину, таке завдання перед собою, так? Чи був у вас колись такий досвід, мені здається, як я зрозумію, так? По словам пана Сергія, ніколи не був. Як ви сприйняли? І розкажіть про сюжет, про акторів. Ну, сприйняв, ви знаєте, сприйняв нормально, в тому сенсі, треба сприймати нормально будь-який розвиток. Що мається на увазі? Я не знаю сьогодні людину, яка користується, наприклад, там, засобом зв'язку, телефоном, просто кнопочним, без смартфону вже. Можливо, вони є десь? Ну, от я їх не бачу, таких бабусі людей. Це я до того, що всі ми прагнемо нормального розвитку, всі ми йдемо в ногу з часом. І тому це такий цікавий творчий виклик для того, щоб і театр відчував сьогодні потреби часу. Бо насправді колись, коли діти багато часу проводили на вулиці і знали якісь одні сюжети, ми не говоримо, до цих сюжетів потрібно повертатись. Там і «Снігова королева», «Попелюшка», «Бременські музики», все інше. Це класичні сюжети, які повинні бути в театрах. Але завдання митців, як в дитячій, так і в дорослій виставі, завжди бути актуальним сьогоднішньому дню. Тому те, про що казав Сергій Володимирович, спроба робити авторську нову виставу сюжетом, який є дуже простий. Сюжет такий, що діти грають в комп'ютери і потрапляють у віртуальний світ. Туди, всередину цього світу, і там, як в будь-якій касті, з ними починають траплятися пригоди. Тобто, як в будь-якій касті, вони повинні для того, щоб врятувати позитивних героїв, а позитивні герої у нас хто? Позитивні герої у нас сам інтернет, мережа. Ми доносимо таку думку, що інтернет, він був придуманий для чогось корисного. От, але є комп'ютерний вірус, який перешкоджає. Це так сюжет, просто я вимальовую. Яким чином, засобами, якими театральними це використовується? Для театру це дійсно новий досвід і для глядачів, але ми впевнені, що це дуже цікавий досвід. Тому що, повторюю, вже в кінотеатрах ми звикли дивитися кіно в сучасних, та, там, в окулярах 3D, 4D, 7D існує. Тому вистава побудована на ультрафіолеті, тобто очі бачать... Лише те, що ми їм пропонуємо. Лише бачити, те, що ми їм пропонуємо. Я хочу сказати, що театр зовсім-зовсім нещодавно, наш театр оновився світловим обладнанням. І ми вже можемо з певністю сказати, що ми можемо запропонувати шоу. Це не просто казка як оповідь, як наратив самого сюжету, а шоу. І декорації побудовані таким чином, що все відбувається на ультрафіолеті, на спецефектах. Ну, таким чином. Але з точки зору нікуди ж не йде режисура. Ми будемо намагатися в це долучити глядачів до цієї гри, до діалогу. Ну, пропонуючи різні там історії, там вийти з, знаєте, з засідки, там спасти. Всі актори це діти, я правильно розумію? Актори на сцені це актори нашого театру. Вашого театру. Діти потрапляють просто в діти потрапляють. Ну, завжди ж дітей грають молоді актори. У нас є дуже, дуже молоді і дуже класні вже професійні актори. Як власне актори сприйняли такий новий для себе досвід? Ну, акторам теж цікаво розвиватись, зіграти щось, що вони раніше не грали. Це завжди для актора розвиток, виклик і так далі. Це цікаво, триває процес. Власне, пані Марія, хочеться від вас почути кілька слів про такий цікавий проєкт. В чому його унікальність, на ваш погляд? Прежде всего, хотелось бы немножко рассказать про Федерацию киберспорта. Федерация была основана более 3 лет назад. Мы ее создали для популяризации киберспорта в Украине. За это время мы провели уже более 400 турниров. Мы добились признания официальным киберспорта, официальным видом спорта в Украине. И основная наша миссия – это
привить молодежи правильный подход к играм и правильный подход к своему распорядку дня в этих играх. Потому что миллионы людей думают, что вот киберспортсмены — это те люди, которые сутками напролет играют в компьютер и ничего не делают, не выходят из своей комнаты. На самом деле это не так. И наша задача является популяризировать правильный подход к киберспорту. Киберспортсмены тренируются определенное количество часов. Они занимаются своим самообразованием, они также включают физическую активность в свою жизнь. То есть киберспортсмен — это не просто ребенок, который сидит и играет, и ест там неполезную еду. А киберспортсмен, он развивает в себе скорость принятия решений, реакция, коммуникация. Это такая командная игра, в которой развивается очень много полезных для человека привычек. И мы, безусловно, очень рады принять участие в таком проекте, потому что это для Федерации огромная возможность диалога с родителями, чтобы показать им, что такое гейминг, и что такое киберспорт, и показать эти основные различия, потому что киберспорт — это спортивные игры со спортивной составляющей, где есть у команды цель, и вы должны эту цель достичь за определенное количество времени, опередив своих соперников. И многие родители не знают, что такое киберспорт, и я надеюсь, что мы совместно в этом спектакле поможем родителям разобраться, что это такое, какие навыки дают компьютерные игры и как правильно относиться к своему ребенку, который играет в компьютеры. Більш того, я хотів би доповнити, тому що театр повертається до своєї ролі і такої важливої функції в суспільстві, як соціальна виховна функція. Ми не просто розважаємо дітей, це дуже вірно, дуже цікаво те, про що сказала пані Марія, про те, що театр повинен, на мою думку, завжди, як казав Станіславський, розвлікає поучать. Розвлікає в ігровій формі, але тим не менше. Бути корисним. Ще давайте зробимо Сергію анонс. Будь ласка, з задоволенням. От, покажіть, будь ласка, да, на камеру. Зараз. Будь ласочка, да. Ми з задоволенням чекаємо всіх мешканців Дніпропетровщини прийти до нас на казку. З 19 грудня по 30 грудня у нас прем'єра казки «Новорічні пригоди геймерів». Всю інформацію стосовно часів початку вистави ви можете подивитися на нашому сайті, на будь-якому сервісі продажу білетів. У нас казки з 10.30, там 15.30, 13 годин. Тобто кожен для себе знайде зручний час. Кожного дня по декілька казочок. Будь ласка, приходьте, долучайтеся. До речі, перед казкою, це дуже важливо, традиційно, ви ще подивіться, да, перед казкою традиційно у нас є така інтермедія, де наші актори будуть, де діти будуть гукати традиційно Діда Мороза, да, і вже наскільки ви будете активними, наші діти, наші глядачі, вже від цього буде залежати, прийде Дід Мороз чи не прийде, скажімо відверто. Будуть, да, грати з тигреням, тигренятка, да, буде класична інтермедія. Да, да, буде багато інтерактивно, будемо запалювати ялиночку, це все перед казкою, а далі вже буде казка, яка занурить у вас віртуальний світ. Так що приходьте. Мені здається, чекаємо, що не тільки на Дніпропетровщині є представництво Федерації кіберспорту, по всій Україні. Так, звісно, у нас в кожній області є свої представники, своє відділення, яке займається популяризацією. Тому ми впевнені, що можливо, да, ця казка буде цікава після Нового року в усіх містах України, бо ніде ж такого нема більше. Так, да, да, це перша в Україні. Ну, Дніпро, це ж культурна столиця, так? Справді. Тому долучаємося. Хочу ще запитати детально про сюжет. Чи самі вигадували, чи от разом з Федерацією кіберспорту України, чи це ж все ж сюжет взятий за основи там якогось сюжету іншого? Ні, як сказав Сергій Володимирович, ми звернулись до драматурга професійного з міста Харкова. Це людина, яка пише дитячі книжки, тобто досвідчена в вигадуванні дитячих історій.
А потім, коли ми зрозуміли, що ця тема цікава не тільки нам, а й Федерації кіберспорту, вони вже почали спілкуватись між собою з драматургом, вона вносила правки і так далі. Тобто це авторське народження. І, власне, знаєте, що було важливо, от, саме розповісти, як сказала пані Марія, розповісти і вийти на діалог з тими ж батьками, яких, знаєте, турбує. От мене, я теж, да, я весь час кажу, ну ви так довго граєте, ну давайте вже і біжіть на вулицю, таке інше. Але от є різниця між геймером і кіберспортом. Да? Тобто ми говоримо про ті речі, які, можливо, ніколи не говорять з батьками. Да? Тобто ніхто не може їм це донести. Що, як і в кожному, послухайте, ну, навколо нас є багато дуже речей, які теж некорисні. Да? Чому? Тобто ми говоримо про те, що є користь в тому, що дитина. Якщо правильно організувати і час, розповісти дитині, батькам, що це можливо, якщо вона талановита, якщо вона хоче цього, якщо вона цього прагне, вона може бути реально кіберспортсменом. Реальну людину, яка буде правильно далі. Да, мені хотілося б доповнити немножечко вас, тому що кіберспорт, он во всьому світі розвивається настільки швидко, що ти не успіваєш оглянутися, як уже вокруг тебе появляється дуже багато нових професій, зв'язаних з кіберспортом. Це судді, аналітики, коментатори, тренери. Це низка професій. Да, СММ-спеціалісти, копірайтери, технічні спеціалісти. Тобто це така огромна індустрія, в якій можна розвиватися, бути кращим, і це нічим не хуже інших професій. До речі, знаєте, ще яка цікава штука? Ми попросили у федерації, вона задоволення нам це представила. У нас буде можливість у дітей, у батьків сфотографуватися з кубками. Ми поставимо це на загальний огляд, на можливість сфотографуватися кубки. До речі, один буде кубок з Counter-Strike, да? Кубок, який в цьому році, да, це був світовий кубок, який завоювала наша команда. Да, я так розумію, правильно? Да, от він буде представлений, можна буде з ним сфотографуватися. Три чеки буде, один з них на 500 тисяч доларів. Це не значить, що його можна отоварити, а це значить, що з ним можна сфотографуватися. Тобто ми таку фотозону зробимо для дітей, і всі дітки зможуть це ощутити те, що це кубок, що це є чеки, що це реальна історія, що це реальне життя. І це, власне, такий мотивація така для того, щоб на цю тему говорити. І щодо тривалості вистави? Вистава триває з інтерактивом, це десь близько годинки. Близько годинки. З головою досить, якраз дитина висадить максимально. Ну що ж, давайте ще підсумуємо максимально коротко. От, Сергію, кілька слів, звернення до містян. Запросіть, будь ласка, їх на виставу. Будь ласка, шановні друзі, шановні поціновувачі театрального мистецтва, приходьте до нашого театру, до Драмікому у період з 19 грудня до 30 грудня. У нас буде прем'єра вистави «Новорічні пригоди геймерів». З 2 січня по 9 січня ми продовжимо новорічний цикл вистав. Це буде вже вистава «Новорічне шоу «Красуня та чудовисько». А саме відкриваємо ми сезон, я повертаюсь, 19 грудня о 10:30, 13 година і 15:30. Три вистави 19 грудня до Дня Святого Миколая. Подарунок всім діткам, батькам. Приходьте до театру. Ялиночка вже наряджена, вас цікає. Фотозони чекають, кубки чекають. Театр готовий для того, щоб прийняти свого юного глядача. Отже, задоволенням всіх вас чекаємо на наших виставах. Я вам дуже дякую за участь у нашій прес-конференції. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні був Сергій Мазаний, директор художній керівник Дніпровського академічного театру драми та комедії, Антон Межанін, головний режисер Дніпровського академічного театру драми та комедії, та Марія Кондратьєва, директорка зі зв'язків з громадськістю Федерації кіберспорту України. Говорили про те, що у Дніпрі, а так незабаром, прем'єра інтерактивної вистави «Новорічні пригоди геймерів», тобто кібергерої мають перемогти комп'ютерний вірус. Тож, приходьте. З вами була Анна Гробанчук. Дякую за увагу.